У Дніпропетровській області дифтерії немає. Проте медики нагадують, від цієї хвороби потрібно щепитися кожні 10 років. Наразі у всіх центрах первинної допомоги вакцина є, але великого попиту не спостерігається. Дифтерія, кажуть лікарі, має хвилеподібний перебіг, тож через роки може повертатися та миттєво поширитися на фоні низького рівня щеплення. Останню епідемію фіксували ще у 90-ті. Тоді захворіли понад 20 тисяч українців, 700 з яких не вдалося врятувати. Третина загального числа були діти. Хвороба може мігрувати з одного регіону в інший, інкубаційний період – близько тижня. Я нагадаю, в Україні зафіксовано 4 випадки захворювання на дифтерію. Останні кілька днів тому – в 11-річного хлопчика у Чернігівській області. Наразі дитина в реанімації, лікарі борються за її життя. В області є вакцини для вакцинації дітей і взрослих. Це дифтерійна вакцина від дифтерії стовбняка и коклюша, это комбинированная вакцина, и от дифтерии и столбняка. То есть на ближайших 3 месяца мы полностью обеспечены вакциной. Инфекция передается повітряно-крапельным шляхом и сначала проявляется как банально гостро-респираторная вирусная инфекция, то есть сначала підвищується температура, боль в горле и потом клиника ангины гнойной. Це поступово-поступово розвивається і може привести до стенозу гортані.